Всіх вітаю. Сьогодні у нас 7 січня. Йду здати бутилки. Як це не смішно виглядить, але це так. Хотів вам розказати про це, як це все тут влаштовано в Норвегії. Коли ви купуєте пиво, чи якийсь сік, чи якийсь напій в фляжці, то на кожній фляжці вказано, скільки вона коштує. Це приблизно ціна може бути 2-3 крони. Якщо ми звернемо увагу над моїм верхнім пальцем, тут написано 2 панти. Це означає, це в реальності це ціна в кронах, скільки коштує ця фляжка. Тобто я купую таке пиво, плачу за це пиво, але в вартість цього пива входить ця ж фляжка. Це зроблено для того, щоб ми не розкидали ці бутилочки повсюду. Тобто вони заставляють мене мати інтерес складувати ці бутилки і назад потім їх просто здавати. Тобто ніхто нічого тобі не дарить. Ти коли купуєш ці продукти, то ти автоматично платиш за ці пляшки. І так як вони коштують гроші, то в своїй більшості люди їх збирають. Ну, є такі нюанси, що, наприклад, коли норвежці гарно відпочивають, там п'ятниця, субота, то вони йдуть і п'ють пиво на вулиці і можуть розкидати ці бутилки. Ну, знову ж, є такі люди, які їх збирають, і по смітниках видно, і так на вулиці вони валяються, бо норвежці коли п'яні. У мене зібралося мішок за цих пляшок, я не знаю за який період часу, мабуть за півроку, я там іноді пиво купую, іноді якийсь газіровку. І так як вже цей мішок є, я зараз піду і здам в магазин. Тому пропоную вам подивитися, як це робиться. І я можу ці гроші потім, значить, пожертвувати в Червоний Хрест, або забрати їх і знову ж використати в тому ж самому магазині. Цей пункт прийому цих пляшок є в кожному магазині. Не в залежності від фірми, як називається. В кожному магазині є ця точка, де ти можеш здати ці бутилки. Ми на місці. Hi.
Нехай то таке для не. Не мов Віталій нове? Так, 73. 73? Окей. Я так. Так, ха, добре. Добре, ви бачили сам процес, результат такий. Загальна сума фляшок, яких я здав, це 243 корони, приблизно 25 євро, я точно не можу сказати, який там по курсу. Знову ж, я купив 10 фляшок пива і мусив ще доплатити 70 корон. Пиво тут дороге. Одна фляшечка пива Хенікен тут коштує приблизно десь біля 30 корон. Це десь приблизно 2,50 в євро. Тобто алкогольні напої тут дуже дорогі. Така схема. Всім дуже дякую, що мене дивитесь. До наступних зустрічей. Всім гарного дня.